Львів під загрозою епідемії кишкових інфекцій через невивезене сміття. Про це попередив начальник місцевого управління охорони здоров'я Володимир Зуб. За його словами, таким високим ризик спалаху хвороб у місті ще ніколи не був. Ну, якщо ми не забезпечимо в той чи інший спосіб регулярний і постійний вивіз сміття, нас можуть чекати дуже неприємні наслідки, які пов'язані зі здоров'ям мешканців міста Львова. У зв'язку з цим місцева влада знову звернулася до керівництва країни з проханням допомогти із вивезенням непотребу зі Львова. Паралельно із цим у Києві голова парламентської фракції партії «Самопоміч» Олег Березюк оголосив голодування, бо, каже, центральна влада заблокувала вирішення проблеми з відходами, аби дискредитувати мера міста Андрія Садового. Втім, про власні пропозиції щодо владнання сміттєвої кризи пан Березюк не розповів. Прошу вибачення, але вчинив такий крок для того, щоб заставити державу нести відповідальність за свої дії. Хай покажуть, як вони припинять знущання над людьми у Львові. Тим часом прем'єр Володимир Гройсман запропонував виділити Львівській області 50 мільйонів гривень на облаштування сміттєвого полігону, а також закликав регіони приймати тамтешнє сміття за умови, що мер Львова надасть план системного вирішення цієї проблеми. Шановні колеги, міські голови, сільські голови, голови обласних державних адміністрацій, якщо до вас раптом звернеться голова міста Львів Андрій Іванович Садовий за допомогою щодо вивезення сміття зі Львова, я вас дуже прошу, будь ласка, якщо це ви можете зробити, допоможіть. Наразі у Львові накопичилось 8,5 тисяч тонн твердих відходів. Аби вивезти їх з міста, знадобилося б 370 вантажних вагонів. Довжина такого потяга становила би понад 3 кілометри.